Всім привіт! Сьогодні 21 вересня і вже у нас дуже холодно, ще 8 градусів на вулиці. Так, сьогодні я прийшла в центр зайнятості. Боже, як я виглядаю, ну то ладно. Так, тут вам допомагають робити резюме, вам допомагають з cover letter, дають примірники, як це треба зробити. І потім вони вам шукають роботу, і ви також самі шукаєте роботу. Вони вам допомагають, де її знайти, як її знайти, куди відсилати свої резюме, як це правильно зробити, щоб їх прийняли, щоб нічого десь не загубилося. Дають різні рекомендації. І завтра на 9 годину у нас є назначений час і дата, щоб дізнатися інформацію про те, як тут ходити на роботу, в якому одязі, що тут взагалі, які норми і правила, все, що цікаво знати про те, як відбувається працевлаштування і все таке різне. Все, що буде потрібне і в нагоді нам знання стосовно роботи. Тож подивимось і я вам ще розкажу щось цікаве. Ось. Так, ще стосовно будівлі, вам дають адресу, але їх тут дві. Тож ми спершу пішли вниз туди за паркінг, але нам сказали, що це не ця будівля, тому ми знову вернулися наверх. І зараз я її покажу ще раз. Ось так вона виглядає. Ось, а ми пішли отуди, за будівлю. Там є класи, там є школа, якщо у вас погана англійська, вас можуть туди запросити і ви будете навчатися. Або, не знаю, курс англійського, або ще чогось. І зараз перейду до того, що нам казали на pre-employment курсі. Not your whole resume, not your whole professional life. Maximum 6 sentences. Because the questions they will anyways. Which parts are important? I have a couple of samples of different cover letters. General one, so you. Розбирали ми те, як має виглядати ваше резюме, як має виглядати ваше cover letter і як має виглядати інтерв'ю. Які будуть питання. Я теж потім все це додам після цього мого голосового відео. Very first rule, before you apply, you search about the company. You always look their website. Or... Що роблять наші люди? Вони, по-перше, додають свої фотографії, але це не біда. Якби це не так дуже прям кримінально, вони додають фотографії з пивом, напівоголені, десь на пляжі. Тобто не робіть цього. Взагалі тут законом не можна додавати свої фотографії, тому що це робить вас якби попереду всіх. Тобто вони можуть глянути на ваше обличчя і сказати: ой, там ця дівчинка така вродлива, все, ми її беремо. І вона буде якби в пріоритеті. Тож не можна тут додавати фотографії, потім що? Потім писати, хто ви, який у вас вік, чоловік або жінка ви, і національність, вказувати свої якісь особисті дані, одружений, не одружена, є діти, немає дітей. Тобто це нічого цього не можна вказувати. Далі. Дуже будьте обережні з перекладачем, тому що хтось
писав своє кавер-летер, і в кінці перекладач йому замість «дякую вам наперед» переклав «я вам заплачу наперед». Тобто, не знаю, як це сталося, але потім його додали усі чорні списки, і ніхто не хотів навіть розглядати його резюме. Що ще? Коли вам роботодавець дає запитання, і ви можете на нього відповісти так або ні, ніколи не відповідайте одним словом. Ви можете сказати «так» і продовжити речення, або сказати «ні» і продовжити речення. Навіть якщо у вас немає що сказати, ви можете просто взяти з його питання ту саму фразу якусь і додати до своєї відповіді. Також, якщо на інтерв'ю вас питають, можете ви робити цю роботу, є у вас якийсь досвід. Навіть якщо ви не маєте цього досвіду, ви кажете «ні», але я можу робити те. Тобто одразу у роботодавця не закріплюється в пам'яті ваша відповідь «ні», бо він зразу її забув і почув тільки те, що ви вже сказали потім. Це дуже важливо. На інтерв'ю треба прийти дуже-дуже вчасно. Що роблять канадійці? Вони за день до інтерв'ю приїжджають на адресу, дивляться, де це, де можна запаркувати авто, якщо у вас воно є, як доїхати туди, як ходить автобус, як там дійти, на який поверх зайти, якщо це якась будівля велика, наприклад, щоб ви були секунда в секунду, бо це дуже важливо у професійному світі, коли ви йдете, щоб отримати роботу. В звичайному житті канадійці можуть прийти або раніше, або пізніше на 10 хвилин, тобто це не є такою великою проблемою, але коли ви йдете на роботу, ви маєте себе презентувати якнайкраще. Що стосується одягу, одяг має бути щось таке, типу casual, не дуже офіційно, не дуже нормально. Ось, наприклад, така ковтинка, як у мене, підходить. Ще дуже добре мати щось не дуже яскраве, теж отакого кольору супер було б. Сіре, чорне, темно-синє, темно-зелене, якісь такі неяскраві кольори, бо роботодавці теж не люблять, щоб людина виглядала дуже яскраво на інтерв'ю і щоб вона була дуже стильна. Тож, якщо у вас там супер-пупер прикраси, я не знаю, Cartier, якісь там Gucci, не треба цього вдягати теж і показувати, що ви, ви поняли, дуже фешн людина. Сьогодні 24 вересня. У нас 8 тепла. Ми зараз направляємося знову в Employment Center. У нас дощ. Ось такий дуже неприємний, мілкий і вітер. Так що погода вчора порадувала, сьогодні не дуже. Відео це виглядає менш бридко, ніж є в реальності. Коли ви прийдете в джоб-центр, то у вас буде можливість забронювати місце на резюме. Я дуже раджу вам вибирати Алітю. Вона дійсно допомагає з резюме, вона за вас їх пише, вона вміє задавати слушні питання. І ваше резюме виглядає по-іншому, реально. Це єдина людина, котра в джоб-центрі працює і дійсно допомагає робити резюме. Інші люди, вони теж допомагають, але щоб прям писати, це тільки вона. Зараз буде відео з нею. Я замилю її обличчя, бо я робила відео не питаючи, можна це робити чи ні. Тому я не хочу, щоб були якісь
проблеми в неї чи в мене. Бо Канада країна неочікувана, тому треба знати закони, щоб щось робити або не робити. There's the Granville campus, Marine Institute, and then there's Memorial itself. So then you see the city, the province, the sector. You have public and private universities. And you have the legal status Okay. No, the spelling was incorrect. Oh, okay. All right. Помилилася вранці, думала, що 24 число, а вже 25. Зараз 7 вечора. Ось так ще в нас світло. Доща вже немає, було сонечко навіть, холодно. Не прям так дуже, але коли вітер підіймається, то так. Що вам показати? Це ось тут є горобинка червона. Фокус не хоче спіймати. Просто озеро. Ось такий тут кружечок можна накатати. Втомилася я робити всі ці вилазки у джоб-центр, у центр зайнятості, робити резюме, переробляти їх по 10 разів. Тут дуже така вичурна, скажімо, система. Вони дуже багато хочуть від тебе, щоб все було прям ідеально. І, на жаль, ти це не зробиш сам. Навіть якщо ти думаєш, що це резюме, просто воно не має ніяких поправок, за 5 хвилин його передивляться, перечитають і все буде гаразд. На жаль, цього не стається. І дійсно ще виходить так, що можливо півгодини, або навіть годину, або навіть ще більше, треба буде над ним попрацювати. Більш детально розкажу вам про резюме. У вас є форма, котру треба заповнювати від себе, не копіювати, не брати з сайтів. Максимум, що ви можете зробити, це перефразувати те, що там написано, і отримати свій власний варіант. І виходить так, що навіть якщо ви думаєте, що ви все зробили вірно, ви йдете до свого помічника по резюме, і вона вам каже, що все треба переробити, іншими словами написати, тут ви не такий шрифт зробили, тут ви не так точечку поставили, крапочку, там її взагалі не треба ставити, і т.д. і т.п. І знову це відбирає багато часу, щоб переробити. Теж такий нюанс, що якщо ви подаєтесь на декілька своїх вакансій, наприклад, вам треба, навіть якщо та сама позиція, да, та сама робота, вам треба зробити нове резюме. Треба щось переробити, якісь речення переставити місцями, наприклад, перефразувати, бо це резюме воно не пройде знову таки, бо воно буде як копі-пейст. Тому тут дуже тяжко з цим. І якщо ви думаєте, що ви можете прийти і так за тиждень якусь роботу тут знайти, не вийде, бо навіть на саму просту роботу вам треба зробити хоча б 2 резюме, котрі ви б відіслали. І це мають бути повноцінні. Не так, як в Україні, наприклад, ми робимо там якісь загальні дані, і потім ви їх відправляєте. Одне резюме на багато робіт. І вже коли
вас обирають зі списку, так що роботодавець хоче, щоб ви працювали. Він вас запрошує на співбесіду. І ось тут ця співбесіда не така, як у нас. Тут вона тільки для того, щоб подивитися, хто ви, що ви, бо тут не вказується ні вік, ні ваша стать, ні навіть ваші якісь дані, там, наприклад, я не знаю, фото чи ще щось. То виходить, що просто коли вже ваше резюме сподобалось, вас запрошують на те, щоб подивитись, хто ви, що ви. Якщо ви написали, наприклад, що ви хочете працювати офіціантом і ви така усміхнена людина, а ви приходите якась зовсім така похмура людина, то навіть якщо вони вас обрали в той раз по резюме, вони вас не оберуть при інтерв'ю. А в нас же навпаки, в нас дуже коротеньке резюме, а вже коли ти ходиш на інтерв'ю, то вони тобі задають більш такі поглиблені питання і спілкуються з тобою десь годину, так, щоб зрозуміти, хто ти, що ти, чи варто тебе брати на роботу. Ось така ось відмінність. Що ще хочеться сказати? Мене дуже бісить те, що на кожну працю треба окреме резюме. І ось, наприклад, я хочу податися на продавця, на помічника на кухні, на того ж самого офіціанта. І мені на це все треба різні резюме. Вони робляться не швидко, у вас на одне резюме буде ходити десь по півдня. В кращому випадку. І ось, порахуйте, вам треба, наприклад, 5 резюме, і ви по півдня його робите. Це якщо прям сісти так і нічого не робити. Але у вас будуть різні завдання тут, наприклад, піти в той же самий джоб-центр, або вам треба буде що ще? Піти поїсти навіть, піти зустрітися з вашим якимось менеджером, піти куди ще піти. Тобто ви не будете прям цілий день сидіти, нічого не робити. У вас будуть якісь завдання, задачі, котрі треба виконати, і по півдня, по 3-4 години максимум у вас буде залишатися вільного часу. Тож, порахуйте 3 резюме, це як мінімум 3 дні робочі, а потім вам ще треба зробити так, щоб у вас їх перевірили. Бо максимум, що ви можете зробити, якщо ви дуже хочете податися на цю вакансію, але ви переймаєтесь за те, що її вже не буде актуально, так, хтось її забере, то ви можете зробити так, ви можете вислати своє резюме не повністю готове і зробити там примітку, що, наприклад, ви зараз висилаєте такий чорновий варіант, а потім, коли у вас буде можливість відіслати вже повністю зроблений готовий варіант, то ви його надішлете. Тобто, щоб роботодавець не дуже звертав увагу на ваші помилки якісь там, чи те, що у вас там текст плигає різними шрифтами, різними розмірами, наприклад, я не знаю. Тобто, такий ще є варіант, але, як на мене, краще вже вислати повністю готовий, бо люди різні. Наприклад, хтось нормально сприймає те, що ви тільки приїхали в Канаду, ви не місцевий, ви ще не знаєте, що і як, але вам дуже потрібна робота, вони можуть вас взяти. А є такі, хто дивляться, що це там невірно, те невірно, все, мені не подобається зовнішній вигляд людини, бо резюме – це як ваша візитна карточка, це як ваша фотографія. Ось, тому якщо їм не подобається резюме, вони можуть одразу дати вам відмову. Якщо ви лікар, будемо брати поки що лікаря до уваги, і у вас є ступінь освіти, наприклад, ви бакалавр, і ви навчалися десь у себе, наприклад, в Україні або ще десь, то у вас є 2 шляхи, які ви можете використати, щоб робити тут лікарем. Перший шлях – податися на віз. Це така система, котра відповідає за те, що ви дійсно навчилися 4 роки у вашому університеті. Тобто ви за неї платите гроші,
Ось, і вони якийсь там запрос роблять до вашого університету і підкріплюють це все офіціально паперами, що дійсно ви там навчалися, ви маєте цю ступінь бакалавра. Друге, якщо ви, наприклад, навчалися на магістра, або навчалися на мастера, або ще там на когось, в общем, повище, але ваш університет не мав акредитування, і це виявляється тут, у Канаді, то у вас є два шляхи. Ви можете або відучитися тут, наприклад, рік, заплатити гроші за цю учобу і отримати вже канадський диплом, котрий перекриває ті дипломи, котрі у вас були, і має більшу вартість, ніж ваш. Або і не працювати лікарем. Ось. Тобто вам треба ліцензія від Канади. А щоб її отримати, у вас має бути повна освіта, так як вона має бути. Ось, отримати ліцензію – це теж такий кропіткий процес. Це не все так швидко робиться, і це теж коштує гроші. Я не знаю скільки, але я думаю, що 2-3 не менше. Ось, що далі хочу сказати. Поки ви приїхали, і у вас work permit позначається, що ви не можете працювати в медичному обслуговуванні, не можете працювати вихователем, вчителем, ніякі контакти з дітьми не можете робити і доглядати за кимось, як, наприклад, в домі престарілих чи ще десь, ви це не можете зробити. Як це знімається? Через півроку. Так. Тобто вам спершу треба скласти медогляд. Медогляд вам назначить десь через місяць після того, як ви приїхали в Канаду. Після цього, коли ви підете і зробите тести, ще десь місяць буде займати обробка ваших даних. Тобто вони будуть перевіряти, чи, як сказати, наскільки у вас гарні аналізи, наскільки у вас все це підходить, щоб вони видали вам як сертифікат здоров'я, не знаю. Ось, то це займе місяць. І після тільки цього ви подаєте заявку на зміну статусу вашої робочої візи, щоб у вас прибрали одне речення, котре каже, що ви не можете працювати як той. Ось. І процес від подачі цієї заяви до отримання складає 140 днів. Тобто ви півроку мусите чекати, щоб це отримати. Тому хто лікарі, хто вчителя, хто няні, хто там ще якісь соціальні працівники, можете зразу розраховувати на то, що півроку ви не зможете ніяк зовсім працювати тут по своїй професії, по своїм інтересам. Так, що ще я маю сказати? У нас вже вечір настає. З цим резюме, я обурена. Я майже живу у цьому джоб-центрі, кожен день туди ходжу. На тому тижні я пішла і я провела там 4 дні з 5 робочих. Сьогодні я була там теж, і завтра я буду там теж, і можливо післязавтра я теж там буду. І можливо ще через день я теж там буду. І це все дуже напрягає, бо ти думаєш, що ти робиш справу, ти витрачаєш цілий день свого часу, ти шукаєш подібні резюме, ти складаєш інформацію, ти продумуєш, що тобі там вписати, все це на англійській мові. В кого ще є з нею проблеми, це ще більше часу займе. Хто сам від себе не може писати, так? І реально ти туди приходиш і тобі кажуть, все не те, треба переробляти, сьогодні в мене часу вже не вистачає, тож давайте на завтра перенесемо. І ти ось напланував, що, наприклад, сьогодні ти доробляєш це резюме, а потім завтра ти його відсилаєш, або сьогодні вже відсилаєш, і післязавтра відсилаєш, і ще, і все в тебе вже готове, і ти вже чекаєш на роботу. А по факту ні. По факту ти ще чекаєш дні 2-3, щоб тільки податися
на вакансії, котрі пропонують. Щодо роботи. Яку роботу тут пропонують більше всього? Це різні сфери обслуговування, наприклад, помічник кухара, або кухар, або ви будете там на видачі їжі, наприклад, стояти, або ви будете працювати як кур'єр, там комусь щось доставляти, або той самий офіціант. Що ще бачила? Прибиральник бачила, різне таке всяке. І що тут люблять люди більше за все, це офіціант і майстер манікюру, або парикмахер, або щось таке, що можна робити в салоні краси. Чому? Бо саме така сфера обслуговування, вона дає вам змогу отримати чайові. І за що цих чайових ви, по суті, можете тут отримати гарну зарплату. Бо взагалі зарплата стартує від $14 за годину і десь максимум 17 ви будете отримувати, по-перше. І це ще добре, якщо у вас вийде так, що це буде робота на повний робочий день, бо взагалі тут тільки на півдня дають роботу, і вона не дає змоги вам податися на піар, на перманент резидентство, на ці всі документи, заради яких ви сюди приїхали. Ось. І що означає, наприклад, ті ж, я не знаю, $16 у годину, так? Це не чисті гроші. Тобто з вас ще забереться налог. Цей налог буде складати з місячної зарплати десь $1000. Тобто замість 3000 ви отримаєте 2 тільки. 2000 – це досить непогано, як на одну людину, але це дуже мало, тому що тільки житло ваше буде коштувати десь 1200, плюс ви будете ще платити якісь комунальні послуги, такі як електричество або, можливо, вода чи ще щось. І виходить, що у вас залишиться максимум там на їжу якусь, і ще щось купити з одягу, наприклад, бо все ж таки зимою щось потрібно завжди. Ось. Ті ж самі колготки з якимось начосом купити дуже тут би не завадили. Так. Можливо, ще щось згадаю і вам розповім. Зараз вже в мене відмерзає рука, чесно кажучи. Ось, я знаю, вже почервоніла бідненька, бо холодно. Вже треба рукавички якісь вдівати, тож буду я йти в свій готель. Нехай щастить вам, бувайте. Успіхів у Канаді, хто їде. А хто вже тут, теж вам успіхів, бо це реально тяжко. Я поки дивилася відео інших блогерів, я не дуже вірила в те, що тут реально тяжко. Я думала, я така молоденька, нема дітей, все супер. Знаю англійську як свою рідну майже. Ось. І все в мене буде швидко. Не буду я чекати по 3 місяці, щоб знайти житло. Але виявляється, що дійсно тут не так легко, як хотілося б. І проблема не в тому, що немає роботи, а проблема в тих правилах, котрі вони тут собі навигадували, і які вони ніяк не хочуть пом'якшити навіть для тих, хто приїхав сюди і згодився на релокацію, на поміч у цьому, у демографічній ситуації острову і таке все інше. О, все, дощик вже крапає, точно біжу. Все, па-па всім, до зустрічей! Прийшла додому і знаєте, що ще згадала? Що якщо у вас немає досвіду, або ви подаєтесь на якусь професію, котра така прям солідна, то у вас має бути ще cover letter. Це те, що має виражати ваші емоції. Тобто це лист, в якому ви пишете: я дуже хочу вас робити, я прям супер-пупер люблю вашу компанію, і я не знаю, в мене немає досвіду, наприклад, але я дуже хочу з вас працювати, я дуже люблю випікати тістечка чи ще щось там. Ось, ви його додаєте зі своїм резюме
до резюме свого. Ось. І так само, якщо у вас немає досвіду, наприклад, ви ніколи не працювали офіціантом, але ви дуже хочете, то ви пишете такий лист. І ви пояснюєте своєму роботодавці, що ви хочете дуже працювати на цій роботі, але у вас немає досвіду або він маленький, і, будь ласка, візьміть мене. Тобто цей лист має виражати ваші відчуття, ваші емоції. Він має схилити працедавця взяти вас на роботу. Ось. І, наприклад, якщо ви ніколи не були офіціантом, а ви дуже хочете працювати офіціантом, що ви маєте писати в резюме? Звісно, у вас немає ніяких місць роботи, але що ви можете зробити? Ви можете написати якесь одне місце роботи, вигадане. Наприклад, все одно ніхто це не перевірює, але якщо дійсно нічого зовсім немає, то напишіть хоч одне. І ви можете вписати там, наприклад, що робить офіціант. Я зустрічала гостей і проводжала їх до їхнього столика. Я приймала в них замовлення. Я їм давала поради, що краще замовити. Я приносила їм їжу, я забирала в них їжу. Я не знаю, що ще. Оперувала грошима. Тобто ви брали в них гроші за замовлення, відносили його на касу, тобто не замовлення, а гроші. Ось, на касі ви там рахували, скільки їм назад принести, так? Ось так. Що ще? Я не знаю, що ще подібне до цієї роботи ви можете вигадати або подивитися в інтернеті якісь примірники, як там написано, що там люди пишуть, і своє скласти. Тому резюме тут в Канаді має бути дуже-дуже повне. Ви маєте розписати все, що ви робили, робите, і згадати всі свої кроки. Іначе от робот. Значить, ви що робите зранку, так? Ви прокинулись. Першим ділом, що ви робите? Відкриваю очі. Потім там, я не знаю, скидаю ковдру з себе, так? Потім звішую ноги з кроваті, потім стрибаю з ліжка, потім, я не знаю, роблю крок вправо, крок вліво, вперед і поїхав. Ось так. Сподіваюсь, це було вам корисно, бо мене аж тліпає від цих всяких резюме, чесне слово. Всім привіт! Сьогодні у нас сонечко. Дуже сильний вітер. Сьогодні 26, наче вівторок. Завжди, як з роботи, повертаємося із цього джоб-центра. І сподіваюся, останній раз ми прийдемо туди у четвер і вже туди ходити не будемо, бо вже дійсно як на роботу туди ходимо. Ось. Але добре, що все зробили, все тепер вірно, як має бути, на 100% правильно. І нарешті можна займатися пошуком роботи. Бо 2 тижні пролетіло, а толку ніякого. Резюме можуть розглядатися роботодавцем 2-3 тижні або 4 навіть. І тільки тоді вони відповідають вам і запрошують на інтерв'ю. Також тут є такий old school way отримати роботу. Коротше, по старінки. Ви берете, роздруковуєте своє резюме, ви йдете в компанію до роботодавця, і ви його відносите персонально. Чим це класно? Тим, що канадійці вони люблять побачити людину вживу. Вони люблять, коли до них приходять і щось там поспілкуватися трошки. І я знаю багато людей, котрі приїхали давно сюди, давніше, ніж я. І вони отримали роботу саме таким чином. Тобто вони ходили по 10 разів до одного і того самого роботодавця і давали резюме. Дали сьогодні, пішли через 2 дні, знову дали. І так отримали роботу. Далі, з роботою. Раджу вам не шукати зразу роботу по контракту.
а йти на парджоб, щоб у вас були хоч якісь гроші, і потім ви вже маєте досвід роботи в Канаді, навіть якщо ви там робили прибиральником або ще кимось, а йдете на менеджера, наприклад, ви працювали менеджером до того, як приїхали в Канаду, то вони не будуть дивитися, що ви там прибиральником працювали. Вони будуть дивитися, що ви вже працювали в Канаді. Вони подзвонять вашому роботодавцю і спитають, а який там Вася Петя був на роботі. І той роботодавець каже, дуже класний, все там прибирав, чотенько, все було чисто і ні пилінки. Тобто відповідальний, на роботу приходив вчасно, і т.д. і т.п. Тож це тут дуже важливо, якщо у вас є людина, котра може вас порекомендувати, це 90% успіху, що ви отримаєте нову роботу. Далі хочу розповісти історію, котра пов'язана зі мною. Летів з нами в літаку хлопець, самотній, без родини, без дітей. Він прилетів разом з нами, і він вже за 2 тижні виселився з готелю, і він отримав роботу, і зараз він працює в аеропорті. До чого я це кажу? Що у кожного своя доля, в кожного свій ритм життя. Хтось може швидко дуже знайти роботу і вже працювати, а комусь на це знадобиться місяці. Тобто ви не рівняєтесь на інших людей, живіть так, як ви відчуваєте треба. Ми були в шоці, коли дізналися, що він вже працює, але не наша провина, що ми так повільно просуваємося, бо, по-перше, він вже на першому тижні після приїзду пройшов медогляд. Для нас поставили медогляд за 3 тижні. Тобто ми тільки на цьому тижні пройшли медогляд. Він відправляв резюме в компанії, ніхто йому не відповідав, і потім через агентство ANC він знайшов цю вакансію, і вони його туди порекомендували, його одразу взяли. Але такий момент, на цю вакансію, як мені відомо, тут подавалися родини, котрі змішані, як моя. Тобто дружина українка, чоловік з Близького Сходу. І от вони подавалися, в них було по 2 дітей, по 3 в родині, тобто тільки чоловік працює. Але, на жаль, не знаю, з чим це пов'язано, але взяли українця, бо, я думаю, ANC просувала якраз його, бо він самотній. Хоча, на мою думку, треба було надати роботу тим людям, котрі мають сім'ї, мають маленьких дітей, і їм реально дуже потрібна робота, хоч якась. Але і багато я так дивлюся, що тут все вирішують зв'язки, вирішують знайомства. Ти можеш бути останній в черзі, але якщо ти когось знаєш слушного, потрібного, то тебе зразу переставлять наперед. Отак. І це працює всюди. Тут і в цьому агентстві ANC, і в реальному житті серед канадійців. Тож знову повернуся до роботи. Те, що ви мали в себе вдома, те, що ви мали в інших країнах, той досвід, навіть 20 років, він нікого тут не цікавить. І вам треба досвід канадський. І якщо у вас є теж якісь сертифікати, це все добре, але треба піти і отримати якийсь сертифікат з Канади. Тож такі от справи. Стосовно нас, ми отримали за 3 тижні тільки 2 відповіді на інтерв'ю, і нам сказали, що це добре. І поки що далі цього інтерв'ю нічого не пішло, тому подивимося, що буде далі. Поки що дуже рано щось казати, рекомендувати. Тільки я знаю, ось те, що я порекомендувала, йти на будь-яку роботу, на part-time, не чекати контракту, не чекати full-time, щоб ви отримали хоча б там 2-3 місяці досвіду, і тоді ви вже, коли подаєтесь на нову роботу, шукаєте, ви все рівно шукаєте, щоб перейти на якусь іншу, то ви вже маєте досвід в Канаді. І ще, що важливо, тут випробувальний термін тут 3 місяці, і ви за ці 3 місяці можете або самі сказати, що, вибачте, робота не підходить,
я не виходжу завтра. Або так само ваш роботодавець може сказати вам, завтра ви не виходите на роботу, тобто все, робота скінчилась. Ще пару слів про те, як шукати роботу, де, на яких сайтах. Тож в Канаді є 3 сайти. Самий офіційний сайт – це JobBank канадський, далі йде Indeed і далі йде LinkedIn. Ще можна пошукати роботу на маркетплейсі в Фейсбуці або в тематичних групах по містах. Пошук простий. Ви вибираєте локацію, де ви живете, і яку позицію ви хочете. Або ви просто вибираєте локацію і дивитесь, які взагалі доступні вакансії є у цьому місті. Хочу зауважити, що вакансій дуже багато, але чомусь тут дуже повільно розглядають ваші резюме і дуже повільно обирають поміж кандидатів. Тому процес цей не швидкий і якнайшвидше це реально взяти резюме і віддати у руки вашому менеджеру, котрий ви хочете, щоб був ваш менеджер. Тож, що я хочу сказати з власного досвіду, це те, що не треба очікувати швидкого результату і не треба падати духом теж. Навіть якщо ви дуже гарний спеціаліст, у вас дуже гарне знання мови, але ви просто не можете знайти роботу, і це не в ваших руках, на жаль. Ви відсилаєте 100 резюме у день і не отримуєте відповіді. Просто треба чекати. Ось, чекати і знову подаватися. Якщо, наприклад, ви подалися 2 тижні тому на цю вакансію і вона все ще активна, то знову відправте туди резюме. І, можливо, в той час хтось був більш смачний, скажімо так, для роботодавця, а потім він прийшов на інтерв'ю і побачив, що це не те, що він хоче, і він знову в пошуку. Тому пробуйте, відсилайте, намагайтесь знайти роботу. Спершу додавайте себе на ті вакансії, котрі вам більше всього подобаються. Потім з часом, якщо відгуку ніякого немає, то подавайтесь хоч куди. Бо час іде, і для чого тоді ви сюди приїхали, якщо ви просто сидите і нічого не робите? Треба шукати роботу, треба працювати, треба заробляти гроші, не тільки їх витрачати. Наприклад, я себе почуваю дуже некомфортно, коли я тільки витрачаю гроші, а ніякого приходу грошей немає. Тому таке життя. Так, сподіваюся, я все вже сказала, все, що хотіла. Не знаю. Наче нічого не забула. Якщо забула, то я там в описі до відео щось там допишу. Але здається, що все окей. Тож, дякую за увагу. Якщо є якісь питання, якщо у вас є теж свій власний досвід, котрий ви можете тут висловити і допомогти іншим людям, теж залишайте коментарі. Мені теж буде цікаво почитати. Тому дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!